цю гру, знаючи, що ця гра складається з 45 хвилин. І, що стосується самої гри, на мій погляд, ми сьогодні домінували, ми створили непогані моменти, один з яких реалізували, причому абсолютно не даючи ніякої змоги нашим суперникам. Тому, на мій погляд, рахунок по грі. Дякую. Прошу на питання. За весь тайм ви таки не провели жодних замін, тобто не намагалися розрушити гру, як це пояснити, що чому так. Зважаючи на те, що тільки двоє чи троє гравців не грали в попередньому матчі, тобто всі вони були. Знаєте, в принципі, заміни є по потребі, або коли треба щось усилити, або коли гравець не може продовжувати гру. Ми, на мій погляд, непогано сьогодні виглядали і в атаці, і в обороні, тому сама гра не потребувала замін. Ще питання? Що, як готували команду, вже сьогодні Карпати справді домінували, команду було не впізнати, таких Карпат ми давно не бачили, Олімпіка, по суті, не було шансів. Я говорив на минулій прес-конференції, що ми завжди будемо налаштовуватись на перемогу і завжди будемо грати агресивно. Сьогодні, на мій погляд, ми доказали, що ми є команда. Є ще питання? Ваш колега Роман Снежар сказав, що його команда ще фактично не готова, тільки починають зігруватися, на якісь там бланки награвати ігрові. Через це вони так сьогодні слабо виступили. Якщо б суперник більш активно атакував, які б ваші дії були? Ну, якби суперник більш активніше атакував, ми все рівно ми відштовхуємося від своєї гри. Ми чекали, що Олімпік буде агресивний, але, на мій погляд, ми сьогодні були кращі. І це, що Олімпік награє свій склад ще, в них багато є змін, це зрозуміло, але це проблеми Олімпіка. Про нашу команду сказати, в нас не було таких взагалі великих змін, тому хлопці вже десь відчувають один одного, добре розуміють вимоги, які ми їм ставимо.